не відходячи далеко від центру Слацька, можна опинитися в лісочку біля річки. Сніжок є, тростян бачимо звідси, білочки ялин. Просто прекрасний пейзаж для поціновувачів краси природи, поціновувачів мистецтва, для художників в першу чергу. Тому що так зазвичай міщанські люди не дуже вміють зняти красу, як я починаю розуміти. Не тільки під час війни, а взагалі. Міщани є міщани, селяни є селяни. Це селян люди, які зловують тут люди. Принади природи. Естетично чи просто духовно-душевно.